У разі вибуху на ЗАЕС мешканці потенційної зони радіаційної аварії мають бути готовими до можливої евакуації. Найбільша небезпека буде в 50-кілометровій зоні навколо станції. Проте і за 100 кілометрів від епіцентру можливого вибуху також буде значне забруднення. Якщо органи влади офіційно повідомили про радіаційну аварію, залишайтесь в приміщенні або дістаньтесь приміщення якомога швидше. Слідкуйте за подальшими повідомленнями та дотримуйтесь інструкцій від влади. На випадок, якщо вам буде рекомендовано евакуюватися, зберіть у валізу чи наплічники такі речі. Документи. Аптечка, якщо у вас є потреба. Пауербенк. Вологі серветки, краще більше, респіратор, краще декілька, так як вони є одноразовими, або противогаз, якщо у вас є в наявності, або можете купити його, придбати онлайні. Він йде за розмірами, тут все завжди прописано, він відділяється, кислород, кислородний балон і сам респіратор. Змінні речі, так як ми будемо виїжджати на певну територію і, напевно, ми будемо в забрудненні вже знаходитись, нас попросять переодягтися. Краще це робити в більш закритому одязі, навіть якщо на вулиці зараз йде літо, будь ласка, візьміть з собою закритий одяг, закривайте свою шкіру для її ж безпеки. Та і їжу. Краще воду в ємкостях, в закритих. І їжа, яка є у вас в наявності, в ємкостях, в баночках. Все це повинно бути в ZIP, певних ZIP-пакетах. От таким наявним у нас є з вами тривожна валізка для людей, які вважають або їм кажуть про повідомлення про евакуацію. Щільно обмотайте валізу або наплічник харчовою плівкою або скотчем. Це значно полегшить процес їхньої деактивізації на санітарних постах. Увага! Якщо ви перебуваєте у зоні радіаційної аварії, виходити з будівлі можна лише після відповідних вказівок влади. Дотримуйтесь інструкцій та зберігайте спокій.